тут как партнер в организации международных дней образования взрослых. Мы этому очень сильно гордимся, мы очень рады этому и хотим благодарить всех других партнеров, которые в этом принимают участие. В том числе это потрясающий университет, где мы сегодня находимся. Спасибо вам большое. Культурной и политической тематикой также мероприятие досугового характера. Они, что самое, которое называется «Цели устойчивого развития». И четвертая цель – створить конкурентне середовище для усіх учасників цього регіону. А відмінною рисою – це співробітництво різних суб'єктів. Це і освітні моделі цього регіону, які навчаються. На прикладі 180 регіонів Європейський Союз розробив такі загальні позиції, положення про те, що ж це таке. Ну, на мою... He said, you know where I'm from, so I come from Germany, I come from the south of Germany, from Bavaria. The name of the district is Landkreis Calm, so it's in the south east of Bavaria, on the border to the Czech Republic, and in the south, on the border, then to Austria. So we have about 125,000 inhabitants, and we have a border to the Czech Republic, so this is about 70 kilometers. Неформального образования, да, в этом как это содействует? В этом... Значит, с тем, чтобы эти идеи формулировать, внести. Сегодняшний день настолько загружена, перезагружена, что в основном результат школы и заучи думают о том, как бы эту программу сделать. А если мы приходим и говорим, что давайте еще семейные ценности, дальше, здесь очень много вопросов. Первое, попасть в учебное заведение не так просто. Второе, ну, здесь, опять же, я понимаю, что очень много зависит от руководителя. Ситуація почала для мене мати смисл, і я стала їм цікавою, і я роблю те, що я можу, так? А навчу їх, як з людьми працювати. Пішов, щось робить, чомусь навчився, і в нього якось це виходить, і я думаю, так і я ж такий, так і я ж можу. І оце вікаріальне навчання, у дітей це як є, у дітей варіанти це наслідувати. Хто менше, то 4, хто зовсім мало, то 3, 2, 1. Хто вважає, що це взагалі була пуста продажа, як напрацювання нашого форуму до, в тому числі, державних органів, в тому числі, до громадських організацій, до інших інституцій. Наскільки я бачу, що мій досвід у моєї організації був втілений. Підніміть кожен, зі знову до перебачення. Добре. Взагалі гроші, чи щось є дивного, направду. Мотивація. Це саморозвиток. Ми бачимо це і... А, поділ у нас був гендерний. Це було нормально. І то значить так. І бачимо, що і в той групі, і в той групі. Що? Немає? Добре, ми не коментуємо. Добре. Ми просто даємо. Але говорять, що нічого випадкового не буває, будь-яка випадковість – це абсолютно закономірність. Ну так, стали, дійшли, були, відповідали на запитання пані. І от прошу покою дуже. Клуби, гуртки, фестивалі, екскурсії, театри. Це видно, простежується. Справжньої цінності. Не просто власне, а дійсно зробити таку політику і такі дії, щоб освіта дорослих стала справжньою.